Мої вітання! Віднедавна на сайті Рівної Ради запрацювала послуга електронних петицій. Тепер громадяни самотужки пропонують різні рішення на розгляд чиновників і депутатів за допомогою відповідного розділу на сайті. Крім того, міська влада планує реконструювати сайт. Які ще інновації чекатимуть на рівнян і наскільки вони актуальні нині? Про це поговоримо із секретарем Рівної Ради Сергієм Паладійчуком. Мої вітання. Добрий вечір. Та громадським експертом в сфері житлово-комунального господарства Сергієм Пінчуком. Доброго вітання. Я хотів би одразу сказати про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон 230016, телефонуйте нам, якщо будуть відповідні запитання до нашої дискусії. Отже, Сергій Богданович, хочеться почути от про цю інновацію. Ну, зараз ми живемо в такий інформаційний технологічний час, все більше люди звертають увагу на такі електронні можливості і так далі. Наскільки мені відомо, ініціатива була вами запропонована. От розкажіть про неї. Що означає цей сервіс електронних петицій, як він працює? Ну, хочу підкреслити, ви сказали дуже правильну річ, що вимоги розвитку суспільства і українського, і світового ставлять нас перед такою, це навіть не питання, це, мабуть, вже констатація факту, що ми повинні розвиватися в напрямку електронних засобів інформування, електронних засобів комунікації і таке інше. І тому, звичайно, що наявність можливості для будь-якого громадянина міста Рівного, не виходячи з кімнати, дистанційно мати комунікацію з владою, це на нашу позицію, на мою особисту позицію, це той сервіс, який дає можливість відчути, що влада ближча, влада там десь, можливо, до неї легше добратися і легше з нею комунікувати. Електронні петиції, це, по-перше, я скажу таким чином, що це нова можливість. Це ніяким чином не щось не відміняє там, чи щось не забороняє. Тобто люди, які звикли там чи особисто прийти на прийом до депутата чи до міського голови, чи, припустимо, зателефонувати, все це залишається. Але є вже багато людей, великих кількість людей, які вже хочуть комунікувати там через інтернет, через комп'ютери. І це є нова можливість. Електронні петиції, місто Рівне, на мою особисту позицію, воно зараз такими достатньо швидкими кроками намагається наздогнати такі міста, передові лідери в Україні. Їх є декілька тих міст. Я особисто ставлю як амбіцію, щоб Рівне там за півроку, за рік стало одним, знову ж таки, з лідерів цього процесу, тому що я розумію, що чим далі розвивається суспільство і місто Рівне, тим більше користувачів інтернету, користувачів електронних сервісів буде долучатися. І я так розумію, що такі електронні петиції, вони, ви бачили, працюють у містах деяких чи не всіх, деяких є. Ви знаєте, це залежить від міста. По-перше, залежить від самої конструкції тої електронної петиції, тому що я хочу зразу анонсувати, що ми зараз запустили, тому що я рахував, що дуже важливо це зробити швидко, але ми зараз уже працюємо над тим, щоб досконалити і щоб це було легше, швидше і, можливо, простіше для користувача. Хоча багато хто каже, що і сьогоднішня форма петиції достатньо зручна. Але, знову ж таки, ми хочемо зараз прив'язати створення нового сайту, нового порталу. Ну, чуть пізніше про сайт. Да, для того, щоб ці петиції могли, знову ж таки, були більш зручними. Тому я, от якби звертаючи зараз до рівнян, до мешканців міста, хочу запросити, можливо, акцентувати, там прорекламувати, що, щоб вони знали, що цей сервіс працює. І якщо ви подаєте якусь ініціативу, вона набирає 250 голосів, то ця ініціатива має дуже великі шанси бути реалізована представниками влади, які будуть розуміти, що це не просто там бажання там чи думка якоїсь окремої людини, а це вже певна така вже стала позиція, яку підтримують багато. Пане Сергію, от у мене до вас таке запитання. Ну, в принципі, електронні петиції, в принципі, сайт, от такі ініціативи міської влади тепер, це, звичайно, похвально і це, звичайно, крок у майбутнє, здавалося б, так? Але з іншої сторони, ми знаємо прекрасно, що громада завжди незадоволена такими проблемами насущними. Дороги, там, я не знаю, ще, ну, їх дуже багато, особливо в сфері житлово-комунального господарства. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це є правильним вибором займатися от розвитком саме от таких напрямків, а не, наприклад, вирішенням таких нагальніших проблем? Ну, можливо. Маленька маніпуляція, да, я ремарочка. Це не означає, що ми, розвиваючи електронні петиції чи сайт, ми не займаємося дорогами чи сміттям. Ні, ну це звичайно. Власне кажучи, я хотів сказати, що такі форми, як електронні петиції, електронні звернення, новий сайт, це все є інструменти, так? Але інструменти для чого? Для того, щоб мешканці мали можливість більше комунікувати з владою і для того, щоб вони могли більше впливати на процеси, які відбуваються в місті. І саме про це, ну, важливо говорити.
Насправді те, що відбувається зараз, кроки в напрямку електронної демократії, електронної участі громадян, тобто з посередництвом засобів електронного зв'язку, комп'ютерів, це є однозначно позитивним рішенням. В будь-якому... Так, в будь-якому випадку. Але при тому всьому не варто забувати про такі речі, що самі по собі петиції, вони мало що важать, якщо і немає чіткої системи реагування на петиції. Тому що є практика багатьох інших міст, де мешканці дуже активно користуються цим інструментом, але в результаті отримують десь приблизно таку саму відпустку, як вони отримували раніше на звичайне паперове звернення громадян. Так? Тобто важливо не тільки запустити інструмент, який дозволяє громадянам висловити свою позицію, а важливо так само налагодити механізм, де громадяни так само бачать, яким чином влада реагує на їхню пропозицію. І тому дуже важливим етапом є те, щоб громадяни могли побачити, в який спосіб відбувається реакція на їхнє звернення, як проходить розгляд їхнього звернення. Я знаю, що міська влада вже десь більше півроку, напевно, працює над такою формою роботи, як електронний документообіг, який би дозволив дійсно громадянам в режимі реального часу дивитися, в кого зараз їхнє звернення перебуває на розгляді, в якого чиновника, яку візу наклали попередні чиновники, і розуміє кроки, які далі мають пройти, там петиція чи це звернення. Тобто, коли запустити цей механізм, можна буде говорити, що дійсно влада наблизилася до людей. Хоча це початок досить хороший. Я тут хотів би вас запитати, Сергій Богданович, як на рахунок цього електронного документообігу? Якщо ви знаєте, тому що ви, в принципі, на посаді секретаря не так давно, і, відповідно, чи є оцей розділ, і чи ви передбачили оцей розділ, про який говорить пан Сергій, реакція, скажімо так, на електронну петицію? І зразу можна про сайт поговорити. Так, безумовно. Я хочу зауважити про те, що я не просто знаю цю проблему, я тривалий час її намагався втілити в життя, тому що я... далекому 2009 році був одним з тих ініціаторів, які намагалися вже тоді запровадити в місті Рівному електронний документообіг. Ми тоді паралельно рухалися з Вінницею. На жаль, в силу певних причин ми загальмували цей процес, а Вінниця пішла далі. І через 3 роки Вінниця стала містом, з якої брали приклад вся Україна. І ви бачите, мер цього міста отримав такі дивіденди політичні, що зараз має можливість керувати всією економікою України. Але, значить, електронний документ обіг – це надзвичайно важлива річ. Я хочу, щоб рівняни розуміли, про що йде мова. Це можливість пришвидшити проходження певних документів в рази. Я особисто, ставши секретарем міської ради, я це публічно задекларував, що в мене така одна з моїх таких ключових амбіцій – це зробити так, щоб рішення від моменту подачі заяви певного мешканця міста до внесення в сесійну залу проходило орієнтовно місяць-півтора. Щоб ви розуміли, про що йде мова, зараз це рішення об'єктивно і достатньо швидко ходить 6-8 місяців. Деякі рішення ходять рік. Чому? Тому що до цих пір, по-перше, обсяг рішень дуже суттєво зріс. Була статистика кінця 90-х років, скільки рішень приймала тоді Рівна Рада, і статистика зараз, це зросло кількість рішень в десятки разів. Тому що громадяни почали активніше оформляти свої права на різні речі, економіка. Тобто стало набагато більше заявників, і треба ці рішення приймати. І що виходить? Ми, як і в кінці 90-х, так і зараз, маємо справу з папірцями, маємо справу з тим, що цей папірець фізично від одного кабінету до іншого ходить по 7-8-10 днів. Це в рамках законодавства чинного, але якщо це йде послідовно, беремо 7 чиновників по 10 днів, плюс ще між цими днями є ще якісь свої, той захворів, той вихідні, і виходить, що зараз рішення ходить 6-7 місяців. Тобто, хто зараз не стикається з цим процесом, думають, як це так, я подав рішення, припустимо, я хочу оформити город, який в мене роками мій, подається заява, і через 8-9 місяців ти можеш тільки зрозуміти, що ця заява прийнята. Це ненормально. І, кажу ще раз, моя амбіція, і я хочу сказати про те, що є повне розуміння депутатського корпусу, є повне розуміння виконавчої влади, що треба цю ситуацію міняти. Тому електронний документообіг – це можливість не тільки сьогодні скоротити кількість витрат на папір, на інші речі, це ще оптимізація, в тому числі і чисельного складу апарату, тому що, якщо цей документ швидше, легше і якісніше обертається, треба просто менше кількість людей. Тобто ми зможемо тоді оптимізувати виконавчі органи, ми можемо тоді думати про те, щоб розвиватися далі, створити якісь нові проекти. І саме головне, що ми дамо кожному рівнянину розуміння, що дійсно, що півтора, хай навіть це 2 місяці, але їхнє рішення вже має
результат. На рахунок сайту. Що, що це буде за сайт? Знаю, на минулому тижні ви десь говорили про цей сайт. І скільки це буде коштувати для громади міста, і чи це буде з бюджету міста? Знаєте, я скажу таки відверто, що це не просто сайт, це, ну, там є таке слово модно, портал, це велика електронна площадка, куди ми будемо, ну, теж таке слово, можливо, не зрозуміло для глядачів, але навішувати додаткові сервіси. Їх дуже багато, цих сервісів, вони дуже важливі. Припустимо, там сервіс електронної медичної картки, який дозволить любому мешканцю Рівного, незалежно від того, в якій поліклініці обслуговуватись, попадаючи, не дай Боже, в лікарню, зразу давати лікарю повну картину, історію цієї людини, щоб швидше прийняти діагноз. Да? Це і безпечні школи, коли ми хочемо, щоб школярі, щоб батьки знали, що їхні школяри, і виходячи з дому в школи доходили і там були в школах, а не по дорозі десь там йшли в якісь інші місця, бо там прийшов в школу, 2 роки відсидів, а потім 3 уроки пішов на комп'ютер гратися. Да? Це і інші сервіси, які я особисто, як секретар міської ради, хочу реалізувати там найближчих півроку-рік, для того, щоб, знову ж таки, місто Рівне мало не тільки імідж і статус міста чистого, ошатного і прогресивного в комуналці. От зараз Сергій буде зі мною трошки спорити, але, будемо... да, але я рахую, що місто Рівне має дуже багато таких лідируючих позицій по деяких комунальних питаннях. Але, скільки? Ну, наприклад, місто Рівне буде, мабуть, перше місто в Україні, яке до кінця цього року облаштує лічильниками обліку тепла всі багатоквартирні будинки. Ні, ви не зрозуміли. Скільки буде коштувати сайт, такий портал, значить, приблизно? Дивіться, і скільки це обійдеться для громади Рівного? Дуже гарне питання. Перше, що я хочу зауважити, що я цей процес роблю максимально прозорим. Я вже провів 2 наради з залученням там активістів, преси, і ще буде попереду мінімум 2 наради, де ми будемо публічно прозоро. Я, до речі, зараз звертаюся до тих, хто має відношення там до розробки сайтів, до порталів. Будь ласка, колеги, приходьте, аналізуйте, давайте пропозиції, тому що для мене дуже важливо, щоб ця і вартість, і цей продукт був максимально якісний і максимально дешевий для громади. Тому що, з одного боку, це великий інструмент, але з іншого боку, для багатьох людей не зрозуміло, що це таке, і чи за нього взагалі варто платити. Ну, наразі ви спрогнозувати не можете, прогнозувати. Тому що там буде багато, я так розумію, послуг, і це все буде дорішуватись. Але це буде точно публічно. Ми навіть, я навіть прийняв рішення, що ми навіть з тими фірмами, які дадуть пропозиції, будемо навіть торгуватися публічно, щоб це було зрозуміло, що там немає жодної копійки, яка би пішла не за призначенням. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, у ЖКГ, у житлово-комунальному господарстві міста Рівного, які проблеми найактуальніші нині? От Сергій Паладійчук сам скерував нашу розмову. Питання, зрештою, не стільки у ЖКГ. Я хотів би наголосити на тому, що цей портал – це насправді тільки оболочка, так, яка створює можливості. Так? Але для того, щоб ці можливості реалізувати, навіть ті, про які Сергій сказав тільки що, так, це потрібно змінити систему управління в місті. Тобто є дуже багато речей, які саме в системі управління треба міняти. Ну, щоб ви розуміли, щоб запустити електронний документообіг, потрібно провести менеджмент-аудит. Тобто чітко перевірити все, чим займається кожен із чиновників, скільки він витрачає часу на роботу з кожним документом, скільки на нього навалено документів, тому що насправді є в системі виконкому зараз чиновники, які просто завалені і вони не встигають це робити. Є такі, які просто чепіють цілими днями. Да? Тому що структура виконкому, вона формувалася на протязі там десятиліття і більше, і вона, як правило, не змінювалась. Добавлялася, зменшувалася кількість там штатних працівників, але сама структура лишилася однаковою. От. Те саме, якщо ми говоримо про будь-яких інших питаннях, от, наприклад, якщо ми візьмемо питання управління власністю. Те, про що я зараз там дуже активно сперечаюся з міською владою, подаю багато запитів. От просте питання. Чомусь квартири, які зараз є службовими в житлово-комунальних підприємствах, по-перше, ніде немає їхнього обліку. Тобто скільки є квартир службових? Скільки з них є на балансі ЖКП, ніхто не знає. Але в той же час розпоряджається цими службовими квартирами громадська комісія при виконавчому комітеті, хоча насправді по закону це є виключно функція сесії міської ради. І це депутати приймають на пленарних засіданнях відкрито і прозоро. Наступне питання, яке варто підняти, знову ж таки, будинки. Немає чіткого розуміння, чиї будинки, вони є комунальна власність чи вони є власність мешканців. Коли міський голова постійно розповідає мешканцям, люди, будинки це ваші, ви маєте ними управляти, ви маєте обирати управляючу компанію. В той же час у звіті міського голови за 15-й рік, тобто за попередній, написано, що 1149 будинків є комунальною власністю,
То тут якийсь дисонанс. Ну, наступне питання, перелік взагалі комунальної взагалі власності. Сергій Богданович, а не голова ради, тому дивіться, але питання в тому, що коли йдеться про управління власністю міста, так? Управління власністю міста здійснює виключно депутати міської ради на сесії. То так, тобто ніхто крім депутатів міської ради на сесії міської ради не може приймати ніяких рішень по відчуженню, скажімо, власності. Але переліку цього майна, яке є власністю територіальної громади, ну на сайті ніде немає. Угу. Повного переліку ніхто не знає. Оці моменти, які я назвав, з будинками, з квартирами, з мережами. Може, вирішення цієї проблеми. Мережі водоканалу, вони є власністю міста Рівне, чи вони є власністю територіальної громади області? Чи вони є власністю водоканалу? Водоканал – обласне підприємство. Місто Рівне кожного року виділяє десятки і сотні тисяч на побудову водоканалізаційних мереж. Далі куди діваються ці мережі? Чому Рівне теплоенерго сплачує в міський бюджет 6 мільйонів гривень за оренду мереж, які є власністю міста? Водоканал, який користується мережами міста, не сплачує нічого. І тут питань дуже багато. Тобто питання порталу, так? Тобто оболочки, де це все можна розмістити, це, я б сказав би, найпростіше. Але от з'ясувати ці всі моменти стосовно штату виконавчого комітету і апарату, так, виконавчого, хто з чиновників чим займається, як змінити перенавантаження або недовантаження чиновників, як зрозуміти, як де розмістити все питання про власність, потрібно інвентаризувати власність, до речі, Вінниця це зробила. Ну, гаразд, але так? Як... І багато речей, які потрібно зробити організаційно, для того, перед тим, яких туди покласти в цей портал. Але як старт? Можна ж стартувати от з цієї точки для того, щоб потім розвиватись? Звісно, має бути оболочка, куди це все можна покласти. Але ця оболочка має передбачати ці опції вже на етапі розробки. Тобто одне від іншого не відірване абсолютно. Ну, Сергій Богданович, в принципі, говорив, що все буде відбуватися прозоро. Я так думаю, так само і будь-які ініціативи зі сторони людей, вони так само будуть прийняті. І напевно, що буде, як і в будь-якому нормальному зараз середньостатистичному, я ж не говорю про портал, середньостатистичному сайті є так звана опція зворотнього зв'язку. Да. Я лише хочу додати і підтвердити, що абсолютно правильна позиція, що насправді треба вдосконалювати і рухатись вперед щодо самої сутності тих речей, які будуть на порталі відображатися. Але я скажу відверто, що я коли почав вже безпосередньо це питання в глибині вивчати, я розумію, що тут є зутичний процес. Тобто, з одного боку, портал має такі опції, які стимулюють і підштовхують владу, в тому числі, вдосконалюватися і йти по шляху спрощення. Бо, наприклад, правильно каже Сергій про реєстри там, чи про майно. Це надзвичайно важлива річ, але треба розуміти, що управління, воно має декілька порядків завдань. Любе управління. Тобто є питання стратегічні, є питання поточні, є питання взагалі рутинні. Да? І от система побудови документообігу і в тому числі і деяких функцій управління якраз і передбачають, що на стратегії, на жаль, просто фізично дуже часто немає можливості сконцентруватися, тому що є величезна кількість питань, які от у цих от паперах, да, в цьому ворохі папер, вони не бачаться. Тому з одного боку треба вдосконалювати, і ми це робимо, в свої власні структурні моменти, а з іншого боку, ця площадка дасть можливість нам підштовхнути до цього. Да? Бо коли, припустимо, є опція, яку треба заповнити, і ми розуміємо, що правильно каже Сергій, що є можливість потім відслідкувати, як точніший папір, скільки він якого чиновника лежить на столі, то після цього ми вже й будемо розуміти про необхідність того скоротити, а тому навпаки дати помічника. Тому тут процес він побудований одночасно. Шановні глядачі телеканалу РТБ, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 230016. Можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, у вас є якісь ініціативи, поради, і можливо, у вас є просто якісь коментарі і думки. Телефонуйте, ще раз нагадую, 230016. Пане Сергію Богдановичу, на минулому тижні бачив в інтернеті, ви спілкувалися і ініціювали думки стосовно відновлювальної енергетики у місті Рівному. Розкажіть, що це мається на увазі, і що це за робота, що це за напрямок? Ну, знову ж таки, я думаю, що Сергій тут добавити, тому що він теж є в цьому фахівцем. Я особисто, знаючи ситуацію всередині, розумію, що енергоощадливість, енерго
збереження і взагалі питання пов'язані з енергією на сьогодні мега актуальні. Починаючи від того, що треба розуміти, що неважно там ціна на газ, там ціна буде на 20% дешевша чи на 20% дорожча, це все одно дуже дорого. Да? Ми дуже болісно, але підходимо до тої ціни, яка дасть можливість нам зіскочити з тої голки, на якій сиділи 20 років. Це відверто. Да? Тобто, да, ми мали дешевий газ, але ми за це платили в тому числі якоюсь певною залежністю від Росії, яка зрештою і, можливо, там і той свій оскал проявила через те, що ми після Революції Гідності намагалися якісь рішення приймати самостійно. Тому все, що стосується енергозбереження, на мою особисту позицію, воно економічно вигідно і воно правильно. І є питання, знову ж таки, глобальні, тобто це якісь проекти по всьому місту, як то, припустимо, оптимізація якихось котелень, перебудова мереж, створення котелень на нових альтернативних видах опалення там, да, тобто коли ми говоримо про те, що ми глобально впливаємо, а є питання локальні, які пов'язані з конкретним будинком, з конкретною школою, з конкретним садочком, да? Тобто це там по можливості там утеплити стіни, поміняти вікна, можливо там якісь поставити кращі лічильники, які дозволяють автоматично регулювати облік тепла. Тобто знову ж таки, я вже говорив, що дуже важливо, що ми в цьому році закриємо питання обліку тепла, тому що облік тепла – це природній мотиватор економити або робити енергоощадливі заходи. Тому що мати на увазі, що поставляться кругом у кожному, да, будинку лічильник, так, на тепло. Так, на тепло, да. Тобто, коли будинок буде розуміти, що, припустимо, якщо ми закриваємо під'їзди, ми тим самим кожного місяця на 20 гривень менше платимо за тепло, тоді ці будуть двері закриватися. Але тепер, поки це не впливає, то став там хоч 145 контролерів на кожні двері, вони будуть відчинятися, бо немає мотивації. Так само зараз йдуть по утепленню стін. Десь є програми, є державні програми утеплення. Є, до речі, нагадую нашим глядачам, що є міські програми 50 на 50 по утепленню. Ми хочемо максимально стимулювати, щоб рівняни підготувалися завчасно до цієї там зими там, чи до того опалювального сезону. До речі, що стосується лічильників, це також згідно програм, так? Так, це з одного боку, ми, да, ми маємо програму міську, і знову ж таки, і в цьому плані ми одні з перших в Україні, я хотів би, щоб глядачі знали і розуміли. А з іншого боку, знову ж таки, ми, коли ставили певні відносини з теплопостачальним підприємством, у них є поняття інвестиційна програма, тобто вони зобов'язані певний відсоток від тих коштів, які отримують в результаті своєї діяльності господарської, направляти на якісь енергетичні вдосконалення чи інновації. Да? І от якраз ми забезпечили те, що частину ми покрили власними, ну, співфінансуваннями. Да? І, до речі, хочу зараз сказати про те, що ті будинки, які в минулому році пішли по там, моделі там, 50 на 50 або 30 на 70, а в цьому році деяким будинкам буде ставити безкоштовно взагалі, то все одно ви виграли, тому що ви цю зиму вже зекономили певну кількість грошей і ви маєте в цьому питанні певну фору. Але якщо ми забезпечимо повний облік тепла, то тоді кожна квартира, кожен будинок буде трошки по-іншому сприймати там по телебаченню чи по газеті можливості економити, можливості утеплятися чи можливості переходити на якісь альтернативні джерела. Але в мене от таке питання. Скажіть, будь ласка, це програма, яка розраховується на якийсь короткий проміжок часу, чи існує взагалі якась стратегія, яка йде на 5, на 10 років і яка передбачає якісь певні зміни? Ну, тобто, розумієте, що... Тому що, от, я так думаю, що у більшості глядачів і у більшості виборців, напевно, складається таке враження, що от, прийшла влада, от вони прийняли бюджет, от вони зробили у цьому році щось зробили, от вони відзвітували в грудні, все нормально, все працює, ми заасфальтували стільки-то, а те, що заасфальтували дерево, то ніхто не дивиться. Ну, в такому, розумієте, от випадок навіть такий був кричущий минулого тижня. Я поясню. От в мене просто таке запитання. От ви як секретар, ви враховували от саме цей момент, що залишитесь ви на посаді чи не залишитесь, але ви за собою залишите якусь певну стратегію? Знаєте, я на посаді тільки місяць, але хочу сказати про те, що є стратегія, є розуміння. Я хочу сказати таку важливу річ, що, ви знаєте, можна критикувати цілком обґрунтовано 24 години владу, і люди будуть праві. Але те, що, припустимо, я рахую, що в місті останніх майже 20 років, ну 18 років, у нас міська влада переходила спадково
не революційно, да? Тобто у нас от був там Віктор Анатолійович Чайка, да, потім півтора року працювала його ж команда без міського голови, потім пройшов Володимир Хомко, який фактично зберіг багато людей з досвідом, які працювали в команді Чайки, да? І якраз це дає нам можливість будувати цю стратегію і дивитись вперед. І в принципі, я рахую, що багато програм, які ми сьогодні маємо, які були розроблені там в 13-му році, 14-му році, от, наприклад, програма сталого розвитку, яка теж в Україні рахується як одна з піонерних, вона ж у нас працює фактично більше 10 років. Тобто ми були місто, яке одне з перших почало громаду залучати до співфінансування. Чим це добре? Це не тільки економить певні кошти бюджетні, це ще дає можливість людям самим знайти підрядника, а не марикувати, що влада там когось поставила, там якісь там отримали корупційні там свої мотиватори. Друге, це можливість громаді проконтролювати того підрядника. Да? От те, що ви кажете про дерево асфальтоване, я бачив теж цю історію, але давайте ми зрозуміємо, ну не винний Хомко там чи Паладічук, що, вибачте слово, ті люди, які получають зарплату і яким сказали засультувати двір, що вони до цього підійшли, вибачте слово, з поніманням. Да? Тобто не поставимо ми 100 Хомків на кожного працівника ШЕУ. Виникає питання, треба таких підприємств гнати. Я хочу вас розчарувати, що вибір то невеликий. І все дуже просто. От ми сьогодні, я, до речі, розбирався, був продав на раду по ситуації з маршруткою. Ганебна ситуація. Задні колеса, да, щось таке. Ну, ганьба, да, то я сам побачив, я обурився. Починав викликав до себе начальника управління, дав йому мотиватора, скажімо так. А він каже дуже просту річ. Сергій Богданович каже, по-перше, ми теж сьогодні там розбиралися з іншим ситуацією, визвали власника, попросили його звільнити. Того водія нерадивого, бо яка ситуація? От, до речі, мені завтра дадуть доповідь по цій ситуації, по цій маршрутці. Але яка ситуація? 95% в таких ситуаціях це винні водії. Нахамив, там гроші так, забрав, так? І коли ми кажемо власнику, що там ти цих водіїв виганяй, бо вони твій імідж псують, ми тобі не дамо потім на тендері можливості отримати новий тендер, а власник каже, шановні, а ви не здумайтеся тим, що наш водій отримує зарплату 4-5 тисяч гривень, він 3-4 місяці працює на маршрутці, має досвід, і його в Прибалтиці чи в Польщі беруть на зарплату 5000 євро. Вони кажуть, у нас всі нормальні водії вже давно працюють за кордоном, і тут залишаються або ті, які по якимось причинам не готові виходити за кордон, або вони отакі от хамлять, грублять, розумієте? Тобто ми як громадяни хочемо, щоб навколо нас це було дуже правильно і дуже добре, але ми забуваємо, що на своїх ділянках роботи ми дуже часто теж даємо якісь поблажки самі собі. Я зрозумів. Тут я те не доробив, а тут те не побачив начальник. І ми, ну, тобто, розумієте, тут треба до цього підходити не з позиції, знаєте, от я дуже хотів би, щоб глядачі зараз розуміли, нам треба відходити від риторики ми, громадяни і влада. Нібито це, знаєте, дві сторони барикад, і нібито це дві ворогуючі сторони. Ні-ні-ні, друзі, це не Радянський Союз, де влада була там, а люди були там. Хоча, до речі, багато хто там згадує навіть ті часи там з ностальгією. Ми говоримо про те, що ми маємо разом з громадою, нам вказали на недоліки. Ми намагаємося реагувати, але іноді інструменти реакції, ну, зовсім не такі, як з боку видаються. Сергій Богданович, я обов'язково, коментар має бути ваш за стратегію розвитку. Зараз одну секунду, просто підказую, чи є телефонний дзвіночок. Доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Сергій Богданович, добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Богданович. Да, слухаю вас. Це, ну, турбує вас Соборна 253А. От. І дах зробили, дякую вам, потім засальтували, а потім пробили на громовідводи траншеї такі біля під'їздів. І доки воно буде там? Ну, я дякую за запитання. Ну, це лише раз ілюструє, що, бачите, влада намагається зробити все добре, але потім тут проєктант недогледів, да? Ну, бо це ж маразм, те, що ми чуємо, правильно? А тут проєктант недогледів, ай ладно. Тут будівельник не доклав, там, знаєте, там, вибачте слово, там лишній там мазок того цементу. Тобто, я зараз не виправдовуюся. І кажу ще раз, і люди правильно владу критикують, але треба критикувати конструктивно. От я за що поважаю Пінчука, це конструктивний чоловік, який дуже часто виступає опонентом влади, але він конструктивний, з ним можна говорити. Не бувають люди, да, бувають люди, які приходять, в них тільки емоції, ти намагаєшся пояснити, а там немає навіть бажання слухати. Давайте там тільки одна емоція. Сергію, я вже просто прошу вас, піднімаю руку, пане Сергію. Я вас почув, я спробую розібратися завтра. Да, я записав адресу. Пане Сергію, ваш коментар от стосовно стратегії, стосовно от сучасної, ну, рівненської міської влади, от на вашу думку,
А чи все от гаразд, чи все от планується? Тобто от ваш, ну, ваш погляд якби зі сторони людини і погляд фахівця? Ну, найперше, дякую за висловлену повагу. З приводу цих речей, які стосуються ШЕУ, як вони асфальтують або потім вирізають, взагалі там є дуже багато претензій, я знаю, мої колеги, громадські активісти висловлюють по роботі Тресту зеленого господарства зараз, ну і не тільки, і поліція так само висловлює до них претензії по обрізці дерев біля світлофорів і знаків. І є багато інших нарікань по відношенню до інших комунальних підприємств. Зараз в Україні з 25 червня набув чинності закон, який зобов'язує міську раду на протязі року визначити, в яких комунальних підприємствах потрібно ввести наглядові ради. Тобто, що вони управлялися не тільки напряму там, міським головою, який призначає директора комунального підприємства, або профільним управлінням, яке координує його роботу, а щоб була створена наглядова рада із громадян, мешканців міста Рівне, які зможуть дійсно впливати на процеси, в тому числі на якість виконання робіт, на управлінські процеси на підприємстві, так само слідкувати за такими фактами, про які ми говоримо. І от якраз міська рада має один рік часу для того, щоб визначити, які комунальні підприємства. Я сподіваюся, що цей склад міської ради буде достатньо прогресивним для того, щоб дійсно ці от основні комунальні підприємства, з якими мають постійно там взаємодію громадяни, так, вони дійсно будуть визначені як такі, що потребують створення наглядових рад, будуть внесені відповідні зміни до статутів підприємств і будуть створені наглядові ради. Оце якраз те, що Сергій говорив, що не можна біля кожного працівника ШЕУ, який ходить з чайником, поливає дорогу, да, смолою, пам'ятаємо теж ці сюжети, так, поставити хомка, та, звісно, це неможливо. Але створити наглядові ради і створити такі інституції, які зможуть дійсно за тим нормально наглядати, це можливо. І це є вимога закону навіть. Це перше питання. Тепер з приводу стратегій. Особливо, що стосується по енергоефективності, мені легко про це говорити, оскільки я до того був постійно десь дочетний, в тому числі як партнер міської влади. Я десь допомагав міській владі приєднатися до Асоціації енергоефективні міста України в 2012 році, доєднатися до угоди мерів, на основі якої потім було створено план сталого енергетичного розвитку міста Рівне, який був створений в 2014 році, в 2015 затверджений. І це якраз та стратегія, яка зараз реалізовується. Дуже приємно дійсно відзначити, Сергій абсолютно правильно сказав, що в Рівному це є унікальна програма, яка діє по співфінансуванню ремонтів, капітальних ремонтів будинків, вона вже діє 10 років. Це є абсолютна правда. Ну, тільки варто додати те, що спочатку, тоді, 10 років тому, ця програма починалася як програми розвитку ООН, вибачте за таку тавтологію, тоді просто ООН давало гроші на цю програму, 80%, 20% тільки вже залучалося місцевого ресурсу. Але, ну, до слова, потрібно віддати належне владі, та, що після того, як ця програма закінчилася, вона продовжується вже зараз виключно за кошти місцевого бюджету. Це є. Наступне, про що варто сказати, лічильники. Так, дійсно, в Рівному по всіх будинках будуть встановлені лічильники, зараз цей процес відбувається по всій Україні. Не у всіх містах, звісно, будуть встановлені 100% по будинках, Рівне тут одне із лідерів, але це відбувається не за кошти міської влади, щоб ви розуміли, це здійснюється за кошти, Сергій про це говорив так само, за кошти тих цих Боже, як вона називається? Ну, теплогенеруючі компанії, теплопостачальні. Теплогенеруючі компанії, які вони мають відповідно до постанови... Кошторисів ціні, так, на послуги відповідно до постанови НКРКП, національного регулятора, зараз всі теплопостачальні компанії мають виділяти ці кошти на встановлення лічильників. І цей процес відбувається по всій Україні. Приємно, що в Рівному він відбувається позитивно і дійсно будуть встановлені. Але сам по собі лічильник, він не забезпечує економії тепла. От що, на що я хотів би звернути увагу мешканців. Що встановлений лічильник, він просто вам покаже облік, тобто покаже, скільки ви маєте заплатити. Притому, незалежно від того, закриваєте ви двері в під'їзді чи не закриваєте, ви платити будете однакову суму, скільки до вас тепла зайшло. І для того, щоб дійсно почати процес економії, потрібно встановити ще регулювання до цього лічильника. Тобто в місті є програма, яка дозволяє встановлювати регулювання 50/50 для будинків, де не створено ОСББ, 70/30, 70 з боку міської влади, де ОСББ створено, можна ці кошти залучати. Тобто
просто звертаю увагу, встановили лічильник, це ще нічого не означає. Це означає просто облік. Але якщо ви хочете регулювати самі, закривати двері, міняти вікна, там іще щось, утепляти будинок, і щоб це зменшувало платежі, то для того потрібно поставити систему регулювання. Автоматичну або ручну. У нас поспорю, Сергій, тому що навіть лічильник звичайний, там з механічним регулюванням, він вже, от фраза, от, якщо встановили лічильник, це не зменшує ваші платіжки, неправильно, тому що навіть встановлення механічного лічильника, от я в себе на окрузі як депутат, слава Богу, вже майже більше будинків поставили. Звичайний лічильник механічний, там, де людина приходить, фізично регулює цю заслонку, це десь відсотків 20 економії. Якщо дійсно автоматичне регулювання, воно мобільніше, воно більш об'єктивне, там десь відсотків до 30. Жодних заперечень, все абсолютно правильно, підтверджую кожне слово. Єдиний момент. Теплоенерго не ставить ніякого регулювання. Теплоенерго ставить просто лічильник. Для того, щоб все-таки було механічне чи електричне, то його треба доставляти. Тому це додаткові кошти і треба брати участь. Але, до слова, от я висновок як людина зі сторони, з вашої розмови роблю такий, що все, що сказав Сергій Богданович, в принципі, ви як критик, як конструктивний критик з його ж таки уст, ви визнали те, що влада працює якби нормально. Ну, в цих напрямках, в цих стратегіях. Чому ви завжди думаєте, що влада тільки погано працює? Так я ж про це і кажу, що можна зробити сміло вам комплімент, але критикувати за заасфальтовані дерева, ну це не вам особисто. І за маршрутки на одному колесі теж треба. Скажіть, будь ласка, наостанок, дві хвилини у нас залишається. Було прийнято, Сергій Богданович, минулого тижня таке, не знаю, епохальне, напевне, рішення, підписаний договір з фірмою, розробником історико-архітектурного опорного плану, який на кінець-то має розставити всі крапки щодо забудови центральної частини міста Рівного історичного і визначити межі ареалу. Наскільки швидко буде закритий цей документ і що буде відбуватися з уже прийнятими містобудівними умовами? Ну, я думаю, що я, бачите, як і людина з вищої освіти, знаю, що юриспруденції є правило, що немає, закон немає зворотні сили, тому так. Я думаю, що ті рішення, якщо вони законні, прозорі, правильні, вони не можуть бути ревізовані, але прийняття цього плану дасть можливість забудовникам, громаді, депутатам, зрештою, розуміти, де в місті є охоронні зони, де можна будувати, де не можна будувати, де ми повинні якісь будинок, можливо, знаючи, що він 19-го там, чи початку 20-го століття побудови, маємо в нього вкласти гроші, його реставрувати. Тобто цей документ дасть нарешті Рівному юридичну і фактичну мапу, як нам правильно відроджувати центр міста. Тому що я скажу щиро, що я знаю, що місто Рівне має дуже багато яскравих історичних сторінок, але у нас в силу того, що Рівне в радянські часи було містом стратегічного такого розташування, і тут були і військові об'єкти багато, да? Воно свідомо розмивалася його історична ідентичність. А я рахую, що наше покоління, от найближчих 10 років, ми маємо вернути Рівному ту яскраву історичну, скажімо так, платформу, яка десь можливість. Коли? До коли? Значить, ну, дивіться, я теж не фахівець, я зараз можу сказати лише орієнтовні якісь дати, але обіцяла ця фірма, де ж у нас тільки в Україні дві фірми, які можуть це так, робити. Так, у Львові і фахово, да. Вони обіцяли за 3-4 місяці це зробити. Єдине, що я теж хочу запевнити громадян, що ми це будемо робити максимально прозоро, будемо залучати і вас, і людей, які в цьому є компетентні, щоб це було прозоро, якісно і ефективно. Добре, дякую вам, дякую пане Сергію, дякую вам, пане Сергію. Сьогодні у громадській приймальні ми говорили про перспективи розвитку Рівного. До зустрічі на телеканалі РТБ.